правий сектор здає зброю. Так організація відреагувала на прийняття закону про роззброєння. Щоправда, поки ідею влади підтримало лише київське відділення організації. Хлопці зібрали всі засоби, які можуть використовуватися як зброя. Здебільшого це коктейлі Молотова. Завантажили їх у машину і відвезли в Нові Петрівці, аби там передати Національній гвардії для навчань. Керівник правого сектору Київщини запевняє, що вони не здаватимуть зареєстрованої вогнепальної зброї, а лише зберігатимуть її у відповідних умовах вдома. Під час стрілянини на Майдані правий сектор мав і незареєстровану зброю, але її радикали позичали у друзів і вже повернули господарям, стверджують активісти. Що належить до Київської обласної організації, вони зброю будуть зберігати відповідно в сейфах чи там інших передбачених місцях. Ось, ну, але якщо ситуація на кордонах чи десь в столиці зміниться, то ясно, що ми будемо далі, ну, будемо озброюватись.